ερείπια παντού. Απόγνωση και διαρκής τρόμος. Он, раз, два, три. 45-я квартира. Умерла женщина на седьмом этаже. Από τα καταστραμμένα κτίρια στο μαρτυρικό Τσερνίχιβ αναβλύζει ακόμη η οσμή του θανάτου. Λίγα 24 ώρα μετά την απομάκρυνση των ρωσικών στρατευμάτων. В місті, по нашим попереднім оцінкам, більше 200, саме в місті, якщо ми кажемо про місто Чернігів, більше 200 вбитих і більше 500 поранених. Це я зараз кажу про цивільних людей. Дуже багато людей, це тисячі людей, які лишились своїх домівок. Ολόκληρα μπλοκ πολυκατοικιών χτυπήθηκαν ύστερα από αεροπορική επιδρομή. Οι Ουκρανικές αρχές ισχυρίζονται πως το ρωσικό μαχητικό πετούσε πολύ χαμηλά εκείνη τη μέρα και στόχευε τον άμαχο πληθυσμό. Конечно, конечно, было и богато тут жертв. И кто выскакивал с маленькими грудными детьми, выскакивали отсюда, полураздетые, полубо. Дуже багато об'єктів зруйновано в самому місті Чернігові, в обласному центрі. Це всі цивільні об'єкти. Мої два дома, їх нету, під ноль. Того нету. Кидають на мирних людей, кидають бомби. Як це можна? Як? Там двоїх убило, є погибші. Оставали завалов, подоставали. Не рядом, рядом погреб был. Они сразу спалили, а потом давай взрывать. Οι αρχές της πόλης αναζητούν στα ερείπια τυχόν επιζώντες. Οι αγνοούμενοι παραμένουν δεκάδες. Мы не совсем понимаем, кто уехал, потому что когда начались активная фаза действий, то мы, многие люди отсюда уехали сами. Поэтому мы уже доразбираем развалы. Сразу неделю 11 человек в погребе. Потом перешли в церковь. Ну, а потом уже по церкви два раза, ну, не два раза, а сразу жахнули, загорелось. Это сверху начало гореть, тогда уже пришлось. Ну, нас эвакуировали, забрали уже тогда во вторую церковь, где. Есть, конечно, есть. Но это вот самый последний, между прочим, сейчас я скажу, был последний выстрел. Но непонятно с чего, скорее всего, что или мина, или что, попало в женщину, разорвало на это самое, на мелкие куски. Και αυτή η γειτονιά έχει χτυπηθεί από αέρος αλλά και το ρωσικό πυροβολικό. Μπορείτε να δείτε έναν τεράστιο κρατήρα που έχει δημιουργηθεί ακριβώς δίπλα στην παιδική χαρά. Εικόνες από κοσμές. Έλλη να νίσκα η βυσατία, κοιτάλλη μπόμπη, η ζαχαντήλη να αυτορούι κρούχ. Μου ούζε σιδέλη ούτακ в погребе, это когда был второй круг, это был вообще ад. Мы уже обнимались и прощались друг с другом. Низко очень летел самолет, и очень-очень он тяжело летел. Аптека, люди стояли, очень много людей стояло в аптеку за лекарством. Он все прекрасно видел. У подружки ногу оторвало, а женщина, учительница, сразу насмерть. Η βόμβα που έπεσε σε αυτό εδώ το γήπεδο στο Τσερνίχιβ ισχυρίζονται οι Ουκρανικές αρχές πως ήταν 500 κιλών. Αρκετά άτομα τραυματίστηκαν, ευτυχώς όμως δεν υπήρχαν νεκροί. Зараз ми знаходимося на стадіоні, який носив ім'я Гагаріна. Це перший космонавт, який піднявся в космос. Ви бачите, це дійсно військовий об'єкт. Тут дійсно ви бачите багато навколо спаленої військової техніки. Об'єктивно ворог наносив ураження виключно по цивільній інфраструктурі. І сьогодні ви це побачите. Το 70% των υποδομών εδώ στην πόλη του Τσερνίχιβ, σύμφωνα με τις Ουκρανικές αρχές, έχει βομβαρδιστεί. Αυτήν την ώρα βρισκόμαστε σε μία βιβλιοθήκη. Όπως μπορείτε να δείτε, έχει πλήρως κατεδαφιστεί. Поряд стоїть бібліотека, це історична будівля, діюча бібліотека, там є книги, можна з вулиці подивитись. Вона пережила Другу світову війну. Але вона не пережила російського агресора. Та російська стратегмата ката την опістохорісі тус από εδώ, από την πόλη του Τσερνίχιβ, άφησαν, όπως μπορείτε να δείτε πίσω τους, καμένη γη. Αρκετά κτίρια έχουν καταστραφεί, όπως εδώ αυτή η γειτονιά.